Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. День знань в ПДУ. Корпус В прийняв студентство після капітального ремонту. На заняття на шкільному автобусі. Перший дзвоник в селі Красненьке. Перший раз у перший клас. Свято у українському ліцеї. Вімкнені фари та підвищена пильність. Стартувала декада «Увага! Діти!». Нові аудиторії, спортзала та лабораторії в ПДУ відкрили до початку навчального року. Сьогодні в Держуніверситеті був президент Вадим Красносельський, подивився, як реконструювали корпус В. Його оновлювали коштом фонду капвкладень. Аудиторії, коридори – все нове. На другому поверсі відремонтували спортивну залу. Інвентар також новий. Система вентиляції, система кондиціонування. Кондиціонери ми ще обошлюємо. Зал зроблен повністю. Окна треба зробити. Ті, хто навчається, це майбутнє нашої країни. Президент поставив завдання, щоб усе було в гарному стані, щоб навчалися вони у хороших умовах, сучасних умовах, щоб вони були обладнані сучасною технікою для того, щоб не просто було привабливо, а щоб ті необхідні знання, які вони повинні отримати, викладалися на сучасному рівні. Бракувало комфорту, бракувало науки, бракувало елементарних технічних пристроїв. Гарного ремонту теж бракувало. Багато хто навіть обирав інші вузи, виходячи з цього чинника, бо було неприємно. Ми дійшли єдиного розуміння – треба щось робити. Як би не було складно, яких би грошей це не вартувало. Поетапно, потрохи йти, і однозначно буде результат. І результат є. Я радий, що ви вступаєте на перший курс у стіни нового університету і будете почуватися комфортно. Я цього хотів. Ви – майбутнє Придністров'я. У цьому приміщенні раніше була їдальня, наразі музей археології, ще буде лабораторія та виставкова зала. Меблі поставили. Але на полицях та стелажах артефактів ще немає. Відкриття планують у жовтні, до дня народження ПДУ. Дизайн меблів для виставкової зали розробляли архітектори-студенти. У нас знаходиться понад 50 тисяч експонатів. І для того, щоб їх виставити, потрібен час. Тому ми плануємо за місяць цю роботу провести. Був президент Красносельський, ось тут містечко. На початок навчального року з'явилися нові спортивні майданчики. Там можна займатися воркаутом, грати в теніс. Є й майданчик для бадмінтону. Поставили альтанки. У Придністров'ї коштом фонду капвкладень ремонтують та будують уже 7 років. Витратили 1 700 000 000 рублів. Загалом упорядкували 537 об'єктів. І ПДУ цьому списку – це лише один пункт. А за 5 років зробили 3 корпуси – студ, містечко, бульвар та храм. Тераспільське суворовське училище. Сьогодні тут понад 60 новобранців склали клятву суворовця. Артем каже, хотів ще того року сюди вступити. Спізнився на медогляд, не вийшло. Цього року зібрався і в мене вийшло. Я дуже хотів, старався. Мені подобається військова служба і ось вступив до 6 класу. Прагнення Артема служити помітили і доручили промовити клятву суворовця. Бути чесним, дисциплінованим і правдивим. Свято хранить і приумножать славні традиції своїх отців і дідів. Всегда слідувати суворовському девізу. Тяжело в ученні, легко в бою. Це Яша. Він вступив до суворовського, бо тут навчався його брат. Медогляд, ступні та курс молодого суворовця на казарменному положенні. Каже, все подобається, про дім не згадує. Ні разу не захотів. Бувало, батькам дзвонив, а так, що плакав, не було. А от батькам з незвички тяжко, розповіла бабуся одного з новобранців. Важко, не могла трохи, не по собі, але нічого, терпимо. І йому теж було тяжко, я розумію, але все буде гаразд. Привітав суворовців із Днем знань і міністр оборони.
У вас держава вже сьогодні бачить тих людей, які свого часу стануть на захист своєї вітчизни. За це цінують та поважають вас. Я сподіваюся, що ті, хто сьогодні стоять у строю і наступного року стануть випускниками училища, знайдуть у собі сили і можливість і надалі продовжать шлях навчання військовій професії. І зрештою стануть захисниками своєї батьківщини. Сьогодні у новобранців урок мужності, завтра заняття, а післязавтра вони отримають нову форму та посвідчення суворовця. На лінійку на новому автобусі день знань у красненькому почався з обновки. Василіса Оліняк – первоклашка із села Іванівка. Там ніколи не було школи. Їй пощастило. На навчання їздитиме з комфортом. Я в перший клас пішла і хочеться якнайшвидше в першому класі вчитися. Фізкультура, щоб бути сильним, уроки, щоб бути розумним. Найголовніша проблема, яку буде вирішено, це проблема якості освіти наших дітей. Мені дуже приємно сьогодні бачити їхні радісні обличчя. Вони чудово дісталися. Батьки підтримують їх, вчителі підтримують. Звісно, величезна подяка президенту, уряду, Верховній Раді за те, що наші діти навчаються у чудовій школі. Я поговорила з педколективом, професіонали своєї справи. Я бачу досягнення школи і при складанні їді, в участі у громадських заходах, у спортивних, тобто є потенціал розвитку. Разом із Василісою на навчання їздитимуть 24 учні. Це діти із сіл Плоть, Совєцьке та Брощани. Там тепер навчаються лише початкові класи. У старших не вистачає дітей та вчителів. Отримуватимуть знання у красненькому. З новим автобусом дорога не проблема. Добре їздити. Дуже затишно в ньому сидіти. Зручні сидіння для дітей. Зробили кнопки, щоб натискати, аби автобус зупинився, якщо потрібно. Дітям сподобалося. Класно. Хороша техніка. Класно, хороша техніка. Мені сподобалося. Швидко, зручно. Дуже велика школа. Друзі з'явилися, дуже багато людей. Весело, вчителі всі добрі. У Красненькому цього року 11 першокласників, а всього в місті та районі їх близько 580. Малюкам вручили подарунки та ключ до знань. І ось він, довгоочікуваний перший дзвінок. Попереду перший урок і, звісно, фото всією школою з міністром на згадку. Третина придністровців – сільські жителі. Вадим Красносельський упевнений, розвивати село без освіти не можна. В Україні вирішують проблему малокомплектних шкіл. Це ті, де мінімум дітей. І часто не вистачає вчителів. Тепер учнів із таких шкіл возитимуть туди, де є усі вчителі. На допомогу – нові автобуси. Це не останні автобуси. Ми й надалі рухатимемося у цьому напрямку. Крім середньої освіти, треба дати ще якусь освіту. Додаткова, спортивна, музична. У сфері мистецтва, танців тощо, за бажанням. Без цього не може бути. Саме те, що ми робимо, купуємо автобуси, покращуємо логістику, це й передбачає. Забрали дитину вранці, привезли дитину ввечері, і вона отримала там освіту. Загальну та будь-яку додаткову освіту на свій, так би мовити, вибір. Ось і все. Це один із напрямків збереження села. І ми цим займаємося. У Придністров'ї у всіх селах зберегли початкову школу, зазначив президент на прес-конференції. Початкова школа має бути з 1 до 4 класу у сільській місцевості в обов'язковому порядку, а решту класів по 5-6 осіб разом із викладачами возити до іншої сільської школи, яка теж знаходиться у сільській місцевості. Не в міську школу важливий момент, а все-таки у сільську школу, бо це формується сільська освіта та зберігається сільський устрій. Добрий приклад – Кам'янський район. Там початкова школа та дитячий садок – це все комплекси, це з'єднання. Там в одному селі дитячий садок від школи окремо, а так усі разом. Саме початкова школа. Це чудово, тому що ми робимо ремонт там. Одна кухня, один директор, один завуч і навчальний процес. Сьогодні у селах ремонтують дороги, будинки культури, спортмайданчики. Розвивають меліорацію. Із поливом уже близько 35 тисяч гектарів земель. Це майже вчетверо більше, ніж було 2017-го. На ринках більше місцевих овочів та фруктів. Продовжується і розвиток сільського туризму.
Розвиток сіл і ще десятки тем. Політика, переговори, медицина, туризм, постачання газу і штрафи за порушення ПДР. Про все президент говорив журналістами на підсумковій пресовій конференції. 2,5 години спілкування. Важливо, Вадим Красносельський підтвердив, що готовий спілкуватися із керівництвом Молдови. І порядок денний є – це безпека та мир. Повну версію дивіться у суботу о 21:30. Під гучні оплески на урочисту лінійку виходять головні винуватці свята – первачки. Відсьогодні вони учні Республікансько-українського теоретичного ліцею комплексу. На цей день чекали з нетерпінням. Усі обіцяють вчитися тільки на 5. Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи. Форма нова надета, біла рубашечка. Посмотрите на мене, какая первоклашечка. Не менш хвилюючий сьогодні день і для їхніх батьків. Український ліцей для них – вибір усвідомлений. У багатьох тут вже навчаються старші діти. Очікуємо, що вже, як і перша дитина, і ця друга, одразу стане справжнім українцем, заговорить українською мовою, як було 5 років вже тому. От. Ну і буде показувати свої музичні здібності на практиці, бо вже записався в музичну школу, в школу мистецтва, яка є при ліцеї. Для того ми його і робили в цей час комплексом, щоб наші діти були всебічно розвинені. Перший шкільний дзвінок востаннє лунатиме сьогодні для 11-класників. Цей навчальний рік найвідповідальніший. Аби втілити свої задуми у життя, кажуть, граніт науки доведеться гризти дуже старанно. Дуже багатий спектр емоцій, бо це моє перше і останнє 1 вересня у цьому році. Я вчилася у цьому закладі з 1 класу. Цей рік буде для мене дуже важкий, бо предстоїть здати ЄГЕ, також буде сесія зимова і влітку вже будемо поступати. Для мене це останній дзвінок, останній рік в школі, і треба вкласти дуже багато сил, щоб добре вивчитися, отримати атестат та піти в вищі учебні заклади. Навчальний рік тільки починається, але зрозуміло, він у них останній. І я хочу їм побажати закінчити його, почати, закінчити якнайкраще. У них будуть вступні екзамени, але я сподіваюся, я впевнена, що все у них буде добре, що кожен із них побудує свою гарну, найкращу дорогу. Початок навчального року – це завжди новинки, ідеї та творчі задуми. У ліцеї їх чимало. Наукові проєкти, різноманітні конкурси, виховні та спортивні заходи. На ліцеїстів чекає насичене шкільне життя. В першу чергу хочеться побажати всім здоров'я, миру, щастя. І щоб кожен учень, кожен учень здобув те, за чим він сюди прийшов, а це наші знання. Тобто, щоб їхні мрії збулись. Перший дзвінок покликав ліцеїстів на перший у цьому навчальному році урок. Урок миру. Відсьогодні у республіці стартувала профілактична операція «Увага, діти». Триватиме до 12 вересня. У ці дні співробітники Державтоінспекції чергуватимуть на аварійно-небезпечних ділянках поблизу шкіл. З 3 по 12 вересня із ближнім світлом фар у день. Це правило для водіїв. Потрібно знижувати швидкість руху біля шкіл та житлових будинків. Добрий вечір, Придністров'я! Тепер ми вітаємося з вами та даруємо гарний настрій і ввечері. Це новий проєкт першого Придністровського. Цікаві гості, яскраві ведучі і кращі сюжети дня. Все для вас. Ми тепер з вами і вранці, і ввечері. Такий задум у нас був давно. Ми його реалізували тільки зараз. Найяскравіше з ранішнього випуску буде у вечірньому. Плюс ми будемо додавати щось цікаве, що було протягом дня. Це приємний початок вечора з позитивом, гарним настроєм.
настроєм. Гості, сюжети, музика – все в такому розважальному форматі. Настроєння буде в ефірі такої ж. У нас настрій в ефірі буде такий, як і вранці – бадьорий та позитивний. Тому що люди, коли ввечері приходять після роботи втомлені, думають про своє. А тут з'являємося ми. Ми гарантуємо, якщо ви включите перше Придністровський о 19:40, то у вас буде прекрасний настрій. Отже, початок ефіру о 19:40, з понеділка по п'ятницю. Проводьте вечори разом з першим Придністровським. Буде цікаво та пізнавально. Коржево – це мікрорайон міста Добосари. Напередодні там відзначали храм. Гуляли 2 дні. Цього року з привітаннями приїхав Іон Суручано. Меланколія, співає гітарна струна, море Міо. Найкращі хіти естрадного співака глядачі підтримували співами та танцями. Я в цих краях буваю дуже часто. Я в цих краях буваю дуже часто і щоразу приїжджаю сюди з відкритим серцем, любов'ю та повагою до всіх жителів лівого берега Дністра. Народ дуже добрий, доброзичливий. Концерт посмотрела, було дуже надлі. Концерт подивилася, було дуже добре, все весело, приємно, приїхала з Дубосар. Скільки років Коржево достеменно невідомо, можливо, 232. Перші письмові згадки відносяться до 1792 року. Це період входження Добосар до складу Російської імперії, а може й 357 років. На карті Польщі 1667 року на місці сучасного Коржево позначено село Блаєєв. У мікрорайоні живуть люди багатьох національностей. Усі дотримуються традицій своїх сімей. Ми тут виросли, тут народилися, і це такий день, що треба зустрічатися. До нас ходять у гості, ми ходимо в гості. Свято села. Без холодця та голубців не минає. Вертути, саларії, нагут. Як завжди, я так бачила у своїх батьків. Теж так готую. В 76-му році я приїхала сюди. Дуже рада, я так люблю цей край. Мої діти тут народилися. Я бажаю, щоб був мир на землі, щоб ми любили одне одного, щоб любили одне одного, поважали і дали руку допомоги, коли треба. На святі виступали місцеві колективи. З Молдови приїхав і Габріель Нібуно. Гуляння у Коржево тривали до пізнього вечора. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на першому Придністровському.